Мої вітання. На телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту. Всесвітня федерація керлінгу продовжила санкції щодо російських та білоруських спортсменів до кінця сезону 2022-2023 років. Обидві країни раніше були виключені з участі у міжнародних змаганнях з керлінгу до кінця 2022 року. Наразі термін продовжено через побоювання, що їхня участь завдасть шкоди чесності змагань через війну в Україні. Раніше Міжнародний олімпійський комітет залишив у силі санкції проти Росії та Білорусі. Однак Міжнародний олімпійський комітет розгляне ідею допуску спортсменів з Росії та Білорусі до відбору на Олімпіаду 2024 року під егідою Олімпійської ради Азії. Президент ФІФА Джанні Інфантіно хоче проводити чемпіонат світу кожні 3 роки. До подібного його підштовхнув вдало проведений мундіаль у Катарі. Втім, такі зміни можливо не раніше чемпіонату світу 2030 року. Відзначається, що в очільника Міжнародної асоціації футболу було багато противників таких змін, попри підтримку концепції в Африці та Азії. Європейська та Південноамериканська асоціації об'єдналися, щоб відхилити пропозицію проводити чемпіонат світу кожні 2 роки, з яку виступав Арсен Венгер. Ймовірно, вони будуть проти і нововведення Інфантіно. Повідомляється, що нібито до УЕФА надійшла скарга з вимогою виключити спортивний клуб «Дніпро-1» з поточного сезону Ліги конференцій, куди наша команда пробилася, до стадії плей-офф турніру, де 16 та 23 лютого вона зіграє з кіпрським АЄКом. Скарга надійшла від неназваного джерела, у якій йдеться про те, що спортивний клуб «Дніпро-1» є правонаступником легендарного футбольного клубу «Дніпро», який, як відомо, свого часу через величезні борги був виключений і потрапив під санкції УЕФА. Генеральний директор футбольного клубу «Дніпро» Андрій Стеценко категорично відкинув можливість звинувачення, натомість у спортивному клубі «Дніпро-1» подібне не коментують. Микол Миколаєвичів та за компанію з ними їхніх ровесників ветеранів футбольної команди Дніпропетровського «Дніпра» напередодні Нового року на День Святого Миколая традиційно вшанувала Асоціація футболу Дніпропетровської області. Одноіменним тезкам свята вручили ікони Святого Миколая, які є найбільш пошанованою реліквією після ікони Богородиці. Далі мала місце зустріч за святковим столом, ділилися спогади про гру мільйонів, яка стала для кожного з них справою всього життя. Ми дуже раді, що крізь года, крізь 70-літ років вони можуть зібратися за одним столом, поспілкуватися і згадати ті приємні емоції, які вони отримували на футбольному полі, на тренерській лаві, і поділитися з молодим поколінням тим досвідом, який вони мають. Ми дуже їм благодарні за те, що вони дали нам такий яркий, насичений футбол. Тому благодарність велика і від молодого покоління, і від тих ветеранів, які сьогодні не присутствують. І ті люди, які були прекрасними футболістами, вони стали прекрасними людьми і, найголовніше, тренерами, наставниками дітей. І це найголовніше, що ми участвуємо в тому, щоб виховати нове покоління для розвитку не тільки футболу Дніпропетровщини і України, але й покоління молодих людей і дітей, які стануть достойными гражданами нашего государства Украины. Хочу всех поздравить с Днем Николая, и чтобы он принес в нашу страну мир, счастье, мирное небо. Это прежде всего. Следующий момент. Хочется от имени всех ветеранов поблагодарить Ассоциацию футбола Днепропетровской области за практически на традиционную уже встречу ветеранов к конце года, как обычно бывает. Мы встречаемся, мы общаемся, практически целый год мы не видим друг друга. Здесь хорошие, приятные встречи, хорошие, приятные воспоминания по нашему футболу, когда мы играли в свое время. Так що благодарність меценатам, як би сказали, за організацію цієї зустрічі.
Баскетбольний клуб «Дніпро» перервав свою безпрограшну серію в чемпіонаті Суперліги України, яка тривала 8 місяців. Команді зараховано технічну поразку 20-0 за те, що вона не дограла до кінця поєдинок з львівською політехнікою Галичиною. Тренер дніпровців забрав команду з майданчика за 18 секунд до кінця зустрічі, коли вона поступалася 68-70, відреагувавши таким чином на свавільство, на його думку, з боку упередженого суддівства. Дніпро подав протест на результат матчу, натомість у поєдинку наступного дня наша команда вдруге у сезоні перемогла Старий Луцьк. Ключовим для Дніпра став успіх у третій чверті, де він святкував успіх 29. Найкращим у складі дніпровців став форвард Євген Сорочан. 14 очок, 8 відбирань та 3 передачі. У турнірній таблиці дніпровці продовжують перебувати на четвертій сходинці. Тренер Владислав Друщенко та двоє бадмінтоністів з Дніпра допомогли збірні України вийти до фіналу чемпіонату Європи серед змішаних команд з бадмінтону. Наші співвітчизники грали у третій групі з Ер-Сюр-Ла-Ліс, Франція. Вони здолали команду Іспанії у матчах за вихід з групи і наразі змагатимуться у лютому 2023 року у фінальній частині чемпіонату Європи. Від Дніпра у збірній України грали Данило Боснюк та Олександр Шмундяк. Тренером збірної на чемпіонаті Європи був відомий бадмінтоніст та тренер з нашого міста, майстер спорту міжнародного класу Владислав Друщенко. Спочатку у підгрупі збірна України перемогла з однаковим рахунком 5-0 збірні Ірландії та Угорщини і стала переможцем підгрупи. Переможцем в іншій підгрупі стала збірна Іспанії, яка з такими ж рахунками обіграла збірні Ісландії та Швейцарії. У фінальних матчах за вихід з групи спочатку Поліна Бугрова програла чемпіонці Європи Каролін Марін. Наступні дві партії – чоловічу одиночку та жіночу пару – виграли українці, в тому числі Данил Боснюк, який в третій партії обіграв іспанця. Інтрига продовжилася з програшем українців чоловічої пари, але фінальну крапку поставив український мікс Данило Боснюк, Марія Столяренко з рахунком 21-11, 21-15. Вони переграли іспанську змішану пару. Вихованці комунально-позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради стали призерами чемпіонату України з кікбоксингу ВТК серед дорослих юніорів та юніорок, юнаків і дівчат, який завершився у Хмельницькому. Дві золоті нагороди і одна бронзова на рахунку Лева Грановського. Дві срібні нагороди здобув Євген Літовченко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.